Чернігівська ТЕЦ наступний опалювальний сезон проходитиме разом з Теплокомуненерго. Про це заявив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако під час засідання виконкому 21 липня. Вже за місяць єдиний майновий комплекс Чернігівської ТЕЦ має повернутися в управління територіальної громади, після чого господарську діяльність здійснюватиме КП Теплокомуненерго. Виконком міської ради розглянув проєкт рішення щодо змін до бюджету, які передбачають фінансування цього комунального підприємства у розмірі додаткових 40 мільйонів гривень. Я нагадаю, що коли ми приймали бюджет на 2023 рік, там була сума 90 мільйонів, да, у нас закладена на Теплокомуненерго. Щоб зараз всім зрозуміло було, що ми не додаємо кошти, ми забрали протягом року із цих 90 74, зараз додаємо 40. Тобто у нас сумарно по напрямку Теплокомуненерго десь 55-56 мільйонів гривень. Ці кошти потрібні передусім на забезпечення зарплат для працівників ТЕЦ, завершення ремонтних робіт і придбання реагентів, необхідних для підготовки підприємства до опалювального сезону. Кошти, які ми закладаємо, це для того, щоб колектив, який там є, він весь переходить на Теплокомуненерго, всі люди зберігають свою роботу і продовжують працювати. Поки не почнеться опалювальний сезон, люди не будуть сплачувати комунальні послуги, заробітна плата буде сплачуватися з бюджету міста, тому що інших джерел там немає. Це з 34,6 мільйонів ми закладаємо на заробітну плату. Це ремонти поточні, які, очевидно, необхідно буде ще провести для того, щоб підприємство було 100% готове до опалювального сезону. Це десь 10-15 мільйонів гривень ми бачимо попередньо. І близько 5 мільйонів – це хімічні реагенти. Планову підготовку обладнання до осінньо-зимового періоду проводить орендар ТЕЦ. В цьому заступник міського голови переконався, побувавши цього тижня на підприємстві разом із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури і представниками «Нафтогазу». Я залишився задоволений. По їхнім цифрам це 75% приблизно готовності, там по мережам 52%, по котлам більше. Значить, котли зараз на плановому капітальному ремонті, на плановому ремонті, роботах один забирається з ремонту от зараз буквально, другий якраз в прикінці серпня. По мережам теж всі роботи йдуть і відповідно ми очікуємо, що, ну скажімо так, в вересні у нас буде вже повністю готова технова, ТЕЦ до роботи в опалювальний період. Поки місто ні фізично, ні юридично ще не зайшло на підприємство, зазначив Олександр Ломако. Не виключно, що після 20 серпня, коли спливає термін договору оренди, можуть виникнути труднощі і питання, які зараз важко передбачити. В якому стані там обладнання, які були інвестиції здійснені орендарем за 23 роки, там стан заборгованості за енергоносії перед, в першу чергу, «Нафтогазтрейдинг» за газ і так далі. Це питання, на які, я сподіваюся, частково дасть відповідь держава і правоохоронні органи після аудиту, який в третьому кварталі має відбутися на Чернігівській ТЕС. Я думаю, що там є над чим працювати. Підготовка до зими йде планово, згідно з графіками, ухваленими ще на початку року, відповідно до рішень, які були прийняті депутатами. У міській раді впевнені, що опалювальний сезон у Чернігові розпочнеться вчасно і місто його пройде якісно, враховуючи минулорічний досвід і розуміючи існуючі ризики.